До нас завітала неймовірно красива співачка Батура, і ми одразу вам ось бачите співачку. Доброго ранку, кияни. Творчий шлях у мене поки що не довгий, це тільки початок. Все почалося з Нового світу. До речі, дуже непоганий початок, і пісня теж дуже гарна. Мені її допомагав робити дуже відомий саунд-продюсер в Україні Вадим Лисиця. Взагалі, велике щастя працювати на початку з професіоналами. Тобто, пісню робив Вадим Лисиця. Моя подруга і мій креативний продюсер Аня Матасьян. Це теж суперпрофесіонал високого рангу. Так. Перепрацювала з дуже багатьма артистами в Україні. Далі Кадім Тарасов, який знімав кліп. Також людина вклала душу в цей кліп. І це його перший кліп. Він деякий проміжок часу просто пішов з кліпів у кіно повністю. Так. Потім він повернувся, і це його перша робота, можливо, за рік навіть. Тобто, тобі пощастило? Мені дуже пощастило. Я взагалі вважаю, що я в цьому плані... Бог мене любить. А також мені, звичайно, допомагав мій батько. Так у мене все склалося в житті, що з трагічної історії почався мій творчий шлях. І батько тепер вже на небі, і він мені допомагає. Тобто перші кошти на от початок, на перший ривок мені дав тато. Але зараз його вже немає, важка хвороба його забрала, не коронавірус. Ось, і продовжуємо і цей кліп як подарунок татові, можна так сказати. Я його повністю присвячую татові і дуже вдячна татові за нього. Я тільки хотів запитати, чому саме «Новий світ»? Що щось? Ви знаєте, я писала пісні і вірші вже дуже довгий час. І в мене є порядку 20 пісень. І коли ми з Вадимом вирішували, яку ж пісню робити першу, він переслухав багато моїх пісень. І зупинився на «Новому світі». Він каже, «Новий світ – це воно. Треба робити». Мені цікаво «Новий світ», «Нове життя», і у вас там навіть якихось три світи. Тобто я побачила три образи – в червоному костюмі, в синьому, щось подібне до янгольського, як на мене, і все ж таки побутовий білий образ. Чи могли б ви розповісти про ці три сюжетні лінії? Що це для вас? Що це за образи? Ви знаєте, там ще один образ був. Там чотири. В тому образі я просто от бігаю по горам. Режисер мене вибігав 3 або 4 години, я бігала по горам. Це такий образ, хотілося, от ніби я прямо прийшла з дому і побігла по горах. Тобто з рюкзачком, проста дівчинка. І тому що треба якось з'єднуватися з природою. І таким чином ми вирішили цей образ з'єднати в природу. А всі інші образи, тут можна сказати, це образи душі, яка подорожує порталами з одного порталу до іншого і шукає себе. Тобто душа постійно в пошуку. І ось нарешті душа знаходить себе де? Звичайно, в природі. І таким чином, от мій якби останній образ – це природа, і через портал останній, вже знайшовши своє призначення на землі, я йду якби до природи. Так, Тань, хочеться перейти до твоєї особистості. Є одна цитата, я дозволю її собі навіть зачитати дослівно. Що, значить, що кажуть? Шоу-бізнес – суровий дядька, і якщо у тебе мало сіл, він тебе перемелит повністю, і останеться тільки зв'язна пиль. Скажи, будь ласка, наскільки важко робити перші кроки в шоу-бізнесі? Ну, звичайно, кожен артист в шоу-бізнесі, якого ми знаємо, який на даний момент відомий, це борець, так, який іде на пролом, незважаючи на свої якісь хвороби, на свій поганий настрій, на свої проблеми, встає вранці, іде і робить те, що він робить. Звичайно, ну, абсолютно правда. Ця фраза – це абсолютно правда. І дуже важко, але коли ти відчуваєш, що це твоє, ти вже не можеш звернути і піти по іншому шляху. Коли ти чітко розумієш, що це твоє, і мені треба робити це. Тому що я пишу, не зупиняючись. Ну, куди мені це все дівати? Я ж маю його якось реалізовувати. Інакше, коли людина не знаходить свого призначення, не робить те, що вона має робити, вона просто починає хворіти і допоки вона не знайде себе. Тобто у мене так відбувається, я зразу починаю хворіти. Ого. Кудись не туди пішла?
захворіла. Ого. От дивіться, ми зараз прийшли до найголовнішого, того, що, по-перше, потрібно бути самим собою, і, по-друге, займатися справою, яка тобі по-справжньому подобається. Так. Як відбулося в твоєму житті це те, що ти знайшла свою саме справу? Що ти зрозуміла, ось це моє? Ви знаєте, у мене ще, крім музики, є хобі, яке теж моє, яке от я відчуваю серцем, що це моє, це так. Собаки. О, тому... бійцівський, ми знаємо. Охоронні, скажімо так. Це порода, яка в Грузії знаходиться, грузинська горна собака. Вони пасуть овечок, вони охороняють будинки. Тому те, що вони між собою там б'ються, ну, звичайно, має бути вожак в стаї. Так. В стаї, яка пасе цих овечок. Але це більше не бійцівська, це охоронна. У мене одразу запитання. Тендітний образ дівчини і собаки. Собаки охотнячі. Як це поєднюється? Знаєте, вони настільки ласкаві, вони настільки... вони і до дітей прекрасно відносяться. Тобто це і сімейна собака, я вважаю. А по-друге, це і сигналізація ваша. Ага. Не потрібно ставити сигналізацію, у вас є собака. Ну, от ми говорили про те, що все ж таки, ось Максим зачитав цитату про шоу-бізнес, те, що якщо це дійсно твоє, це як пошук себе і закріплення в тому місці, де ти хочеш бути. Так. І саме в кліпі також показується той період, коли душа шукає себе. А от ви особисто себе вже знайшли, от ви переконані, що це дійсно те, чим ви хочете займатися? Так, так, звичайно. Я цим кліпом і хотіла це показати, що ось я була така, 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 який от як хоче соціум нас бачити, uh-huh. Тобто ми різні абсолютно, але в кінці ми маємо прийти все-таки до самих себе, скільки б часу це не зайняло. Ну, так само хотілося запитати про те, що ви кажете, ви пишете без зупину, от постійно. Так. Реалізувати, наприклад, ці ідеї не завжди є час. Звичайно. Чи думали ви про те, щоб потім продавати свої пісні, якісь композиції іншим виконавцям? Можливо, звичайно, можливо, але я б навіть дарувала. Тобто дарували? Звертайтеся, так, так. Угу. У мене цей творчий потік, він через мене іде, іде, звичайно, це не я пишу, це мною пишуть. І це я прекрасно розумію. У мене немає цієї зірки в лобі, що це от я така класна. Да? Це все іде зверху через якусь людину. Так само пише Хардкіс, да? Так само угу. пишуть. Вони всі пишуть, але це через них пишуть. Ну, це моя особиста думка. Тому я б навіть дарувала свої пісні, будь ласка, звертайтеся. Мене зацікавило ось зірка в лобі. Ти допускаєш, що з часом, коли ти підкориш шоу-бізнес, з'явиться зіркова хвороба? Знаєте, у мене такий креативний продюсер, угу. що як моя хвороба з'явиться, так вона зразу і піде. Тому що з мене просто її будуть вибивати. Так, добре. Мене цікавить, от у кожного співака є сценічне амплуа, там, де ми його бачимо, це завжди щирий, усміхнений, гей, свій такий, так, чувак. Але іноді в житті це зовсім не так. Це людина, яка не розмовляє, яка не посміхається, втікає від камер. Чи ти розділяєш ось свої два образи? Співачка Батура і Таня. Щоб щось написати... Угу. Будь-що, вірш, пісню, мені, звичайно, треба усамітнитися. Угу. Я не можу сидіти в величезній компанії і гуляти, гей-гоп, як ви сказали, угу. і щось написати. Звичайно, от, собаки і цей будинок, дача моя, це прекрасне місце. Я туди до них їду, закриваюся, пишу, знову приїжджаю в Київ, угу. і от таким чином це відбувається. Тобто, Київ – дача, Київ – дача. О, клас. Мені цікаво, Максим підняв запитання, Таня і Батура. А дуже багато виконавців, наприклад, там славнозвісні Настя Каменських і Потап, вони завжди казали своє ім'я і прізвище, щоб якби створити себе бренд і бути у усіх шарманках. А, чому саме Батура? Чому не Таня? Чому ось придумали цей образ і нове ім'я? Ну, ви знаєте, Тетян багато, угу. почнемо з цього, так? А Батура якось от мені повністю відгукується всередині, і воно мені асоціюється зі мною. Що це означає? По-перше, Батура – це гора така є в Черкаській області, у нас в Україні. Це місце сили, туди мало знають людей про цю гору, тому що вона така не розкручена, і хай так і буде і надалі, щоб туди, щоб її не заполонили туристи. Але це дуже сильне місце. От Батура, це мені це прийшло з гори, а також в Грузії це дуже популярне ім'я, як чоловіче, до речі, Батура, дуже багато чоловіків в Грузії, так як я спілкуюся з грузинами, тому що
ти повинна спілкуватися, якщо ти хочеш собі придбати якусь собаку. Тобто це ж так. Був довгий пошук собаки, і я знайомилася, спілкувалася. Ось тому це і чоловіче ім'я, і навіть собак так називають, Батура. Ну це саме ваша ідея взяти це ім'я, чи це робота продюсера? Ми сиділи втрьох командою і обговорювали дуже багато імен. І в кінці найостанніше це було Батура. І всі одразу все затверджено. От цікаво, підійшло до того, що є команда, яка допомагала над створенням саме вашого іміджу і ім'я. Цікаво, скільки на першому етапі, щоб війти в шоу-бізнес, потрібно мати коштів? От записати кліп, наняти команду. Чи можете ви поділитися от цією інформацією? Дивлячись, як кому скільки потрібно. Ну, кліп орієнтовно можна зняти до 10 тисяч доларів. Тобто от відштовхуємося від цієї суми. А далі вже як домовитися? Хтось повірить в вас, розумієте, і безкоштовно з вами попрацює 3 місяці, 4, поки ви не почнете вже приносити собі якийсь дохід, і продюсеру якийсь дохід, і всій команді дохід. Тобто хтось не повірить, когось треба наймати. Якщо наймати, то це теж великі гроші. Тобто креативні продюсери, продюсери, це все ну, орієнтовно 2 тисячі доларів. Ось так. Тобто мені надзвичайно повезло, що в мене ще й повірили. Ага, так. О, клас, джекпот. Джекпот, так. А в команді скільки у вас людей? Креативний продюсер, звичайно, аранжувальник, звичайно, це музиканти. Ну, тобто, поки що мало, поки що орієнтовно 5. Ну, це вже достатньо. 5 людей мати в команді, інколи всі розпочинають «я один» і починається, так. І напишу музику, і зроблю собі… Ні, ну я починала, я одна починала, звичайно. А потім уже ти починаєш ділитися своєю творчістю, людям подобається. І навіть якщо в тебе вірить всього лише одна людина, цього вже для мене було отак. Тому що спочатку, коли я написала свої 20 вже пісень, і енну кількість віршів, я навіть їх не рахую, в мене не вірив ніхто. Тому коли в мене повірила… А моя одна Аня, креативний продюсер, то для мене це вже було все. Я вже була готова іти і гори зносити. Клас. Батура зносить гори. Враховуючи так, що гора Батура і співачка Батура, ну, тут зрозуміло. Скажи мені, от на твою думку, яка одна найголовніша риса характеру допомагає артистам підкорювати зірковий Олімп? Ви знаєте, артистам не знаю, можу тільки з приводу себе сказати. У мене є, вона, тут дві сторони завжди є у медалі, тобто у мене є дуже сильна впертість. Так. Я дуже вперта. І з одного боку це грає мені на користь, а з іншого боку це дуже часто йде в мінус. Ти овен? Ні, я не овен, я скорпіон. Але в мене, ну так. Та, але ця впертість, це просто жах. Я іноді розумію, наскільки я вперта і наскільки я не права, але вже ти переграти нічого не можеш, можеш тільки вибачитися. Так, а чим надихається співачка Батура? Природою. Тобто я прямо в кліпі показала, да, чим я надихаюсь. Природа, звичайно, ну, більше нічого немає. От коли ви дивитеся вдаль, в гори, концентруєтеся на одній точці, то для вас відкривається весь ваш внутрішній всесвіт. У мене так. Тобто я починаю розуміти, хто я. Ну, от зараз є вже 20 пісень, як ви умовилися, які чекають, мабуть, виходу свого в люди. Вже більше. Вже більше. А коли чекати перший альбом? Ну, я планую за рік його написати. Угу. Якщо це буде маленький альбом, EP-альбом, да, 5 пісень, то це навіть може бути швидше. А якщо конкретно великий альбом, то рік. Так. Знаєте, що мене тут цікавить? Дивись, давай змоделюємо ситуацію. Олімпійський. Sold out, тотальний. Так. А це тільки твій сольник. Угу. Ти виходиш на сцену, люди в оваціях, угу. Ти відчуваєш цю шалену енергетику. Що ти скажеш їм перш за все? Добрий вечір, мої золотенькі. Так. Тобто, я навіть особливе привітання, ти чуєш? Не, ну, добрий вечір, мої золотенькі. А це мені почулися солоденькі. Золотенькі? Ні, у мене так. А чому саме так? У мене всі, кого я... до кого я дуже гарно відношуся, вони золотенькі. У мене собаки золотенькі, вони риженькі у мене. Всі. О, да. У мене всі золотенькі, тому без людей я розумію, що немає артиста. От реально, немає людей, немає артиста. Все залежить від людей. Якщо ти подобаєшся людям, вони будуть до тебе йти, вони будуть тебе слухати. Якщо ні, то ні. Тому треба просто
дійсно любити цих людей і любити те, що ти їм даєш, те, що ти робиш. Тобто короля робить його свита? Звичайно, більше ніяк. Так. А в мене є запитання, можна я поставлю? Ну, давай. От цікаво, взагалі, мені завжди просто цікаво, коли у нас приходять виконавці, і вони презентують свої перші музичні роботи, часто це щось незвичне. Наприклад, у вас я теж не змогла одразу визначити, що це за стиль музики. Це щось мелодійне, але при тому там є невеличкий біт. Воно, от, ну, як ви характеризуєте для себе саме ось напрям цієї музики? Ну, все ж таки, це поп-музика. Поп-музика. Так, це поп-музика з елементами фолька. Я б так сказала. Ну, маленький все ж таки природа. Але це поп-музика, ну нічого не зробиш. Найпопулярніше. Так, ну, в принципі, я з тобою абсолютно згоден, тому що зараз, як не крути, але все одно поп-індустрія, вона ніколи не старіє. Мені цікаво інше. Я колись, мені пощастило попрацювати з Вахтангом Кікабідзе, і ми вели довгу бесіду з приводу того, чи повинен бути артист голодним. От як ти думаєш? Чи повинен бути артист Звичайно. Голодним? Так. А голодним до чого? Голодним до всього. Починаючи від їжі, тому що я дуже часто практикую такі голодні дні. Угу. І коли ти не їси, на наступний день ти відчуваєш шалену енергетику в собі. Тобто до тебе прилив сил ти відчуваєш. Тобто починаючи від їжі голодним, угу. І тоді тобі починає відкриватися життя, тобі воно стає цікавим дуже сильно, коли ти починаєш над собою робити якісь вправи і практикувати щось так. Всередині себе. І тоді ти голодний до всього. Ти голодний до інформації, ти голодний до тих самих же концертів, до театру, до кіно. Тобі починає все бути цікавим. Тобто голодне – це, скажімо так, цікавість, іншими словами. Тому, звичайно, повинен. Слухай, ну, мені згодна. Подобається твоя позиція. А мені цікаво, вибачте, якщо ми вже я більше по музиці, ти більше по внутрішньому. Так. А от цікаво про те, що є в українській, можливо, естраді або десь за кордоном, а той, хто вас надихає, і з ким би ви хотіли зробити колаборацію? В українській естраді, чесно зараз говоримо, бумбокс. Угу. Дуже. Я просто вперше я знайшла свого однодумця, чесно, я обожнюю бумбокс. А чим саме вам подобається? Всім. А особливо їхній кліп останній, який вийшов, не останній, вибачте, просто такий масштабний останній, скажімо так, «Ангела», так? Ну це взагалі, мені здається, планка така, яку ще ніхто не переступав. Ну, саме образність чи тексти? Що вас більше мені захоплює? Мені все, от воно, розумієте, цілісно. Воно цілісно, тому що воно не може бути образи від текстів, як вони показали все, що в Україні відбувається, і ця пісня, і цей текст зверху. Ну, неможливо описати словами. Я дивилась цей кліп і слухала цю пісню разів 100. А от колаборація режисер ви з ким був? Геніальний. Режисер? Так. Да. Ага. Режисер теж крутий дуже. Ну, а колаборацію ви б хотіли з ними чи ще з кимось зробити? З української естради. Можливо, не тільки з української. Поки що от така ціль з ними. Угу. Хочеться дуже з ними, так. А коли, знаєте, коли чогось уже досягаєш, потім... І ще якісь бажання виникає. Тобто поки що бажання є одне – бумбокс. Mm-hmm. Клас. Якщо ви будете робити колаборацію з бумбоксом, мені скажіть обов'язково. Добре. Бо я Домовили. Фанатка. Мені теж, пожалуйста, я теж фанат. Слухай, давай на завершення. У кожного артиста є своє певне спілкування зі своєю аудиторією. Ну, там, наприклад, бумбокс каже про одне. Полякова там про шльопки. Меладзе там про самбо білого мотилька. Скажи, про що Батура спілкується зі своєю аудиторією? Про все правдиве і про, напевно, ну, перша пісня така про пошук себе, далі буде і про кохання, і про просто якісь там розваги, танці, шманці. Ось, але якби про пошук себе, напевно, тому що хочеться, щоб кожна людина була на своєму місці, хочеться, щоб кожна людина була щаслива. Коли ми не на своєму місці, ми не щасливі. Тому треба шукати себе. Клас. А мені сподобалося, що кажуть про правду, та ще й на каналі «Правда тут». Оп. Це взагалі прекрасно. Друзі, у нас у студії співачка Батура, і ти знаєш, класно, що ти згадала правду. Мені дуже подобається, імпонує твоя позиція. Перш за все, потрібно бути чесним. Oh, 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 oh
звати Ангеліна Таран, і я хочу вам подякувати за те, що ви переглянули це відео. Ми хочемо, щоб ви завжди були разом з нами, а для цього потрібно просто підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». Поставити палець догори, написати приємний коментар і з радістю дивитися далі.